Перші сорти ліщини фермер з Дражнянщини Ігор Цибенко завіз до України 12 років тому, а серйозно зайнявся їх вирощуванням 7 років тому. Говорить, нині він має сертифікований розплідник фундука, готовий до висадки у садах. Заклали маточник, сертифікували, ну і збираємо, скажімо, колекцію сортів, випробовуємо, розмножуємо три наших основних сорти – барселонський Косфорд Гален. Перспектива дуже велика фундукові. Фундук – це, скажімо, наша рідна культура, це ліщина, яка росте практично біля кожного лісу, на галявинах, по окраїнах лісів і так далі. Ліщину ми імпортуємо всю, і щоб хоча б закрити внутрішні потреби, нам треба працювати, висаджувати сади мінімум 15-20 років, а далі можна подумати і про експорт за кордон. За рік-два, каже фермер, готовий закласти сад площею 50 гектарів. Наразі вже є земля для саду, готується документація, та не вистачає працівників. Потрібно розвиватися, потрібно нарощувати об'єми, потрібно формувати колектив і так далі. Проблема – немає людей. Тікають люди з України. Це основна проблема. А так працювати можна. Перейняти досвід горіхового господарства до фермера завітав Владислав Покришка з Полтавщини. Каже, з площею ще не визначився. Я шукаю знання в цьому напрямку. І на яку кількість, ну, буде залежати від того, як я вивчу це питання. Треба мати бажання, в першу чергу, ентузіазм, рішучість. І я думаю, все може вийти в кожного навіть. Перший серйозний врожай фундука можна отримати за 5 років після висадки саджанців. Дерева плодоносять від 50 до 80 років, а невеликі площі може обслуговувати 2-3 людини, додає Ігор Цибенко. Фундук – це така культура, яку може, скажімо, 5-10 гектарів обслуговувати 2-3 людини, тобто сім'я одна. Не потрібно так, як на ягідній культурі, там 50-100 збирачів, щоб зібрати урожай кожного дня. Тут може займатися сім'я, там 3-4 чоловіка, 10 гектар саду. І обслуговувати повністю сама. Тобто можна практично все механізувати. За останні 2 роки закладка горіхових насаджень значно зросла в Україні та на Хмельниччині. Це пов'язано з тим, що горіхова галузь одна з прибуткових, каже віце-президент Української горіхової асоціації Геннадій Юдін. 330 гривень дається на сертифікований саджаніць і 80 гривень на сертифікований фундучний саджаніць. Середня ціна сертифікована саджанця фундука, загальна середня, 100 гривень. І наш уряд компенсує 80%, то у нашого садівника, коли він купує у гарантованого сертифікованого питомника, гарантований саджаніць, якісний, з товарними і якісними сертифікатами, саджаніць стоїть 20 гривень. Геннадій Юдін додає, для отримання державної підтримки потрібно мати площу землі, готовий проєкт саду та бути офіційно зареєстрованим підприємцем. Наразі на Хмельниччині є 6 горіхових господарств, загальна площа яких 84 гектари. Леся Боровець, Олена Каменяш, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.